На київському суднобудівному підприємстві загалу презентували перший середній розвідувальний корабель, побудований для потреб Військово-морських сил України. Завдяки цьому плавзасобу, який спустили на воду, вдасться суттєво зміцнити морські кордони держави. Це перемога Військово-морських сил, які отримують цей корабель добового складу. Фінансовий ресурс, який є в Міністерстві оборони, дозволяє нам завершити випуск броньованих катерів. Практично ми завершили проєктну документацію на ракетний катер, і ми плануємо приступити до його виробництва. Цей катер дуже потрібний, тому що він буде дуже добре оснащений. Тому що на цей катер ми плануємо поставити і нові наші протикорабельні комплекси «Нептун». За традицією, під час спуску корабля на воду об його борт розбили пляшку шампанського. Окрім того, плавзасіб разом з екіпажем освятив представник духовенства – отець Михайло.